Ну, за мене. Так, одівайся. Та ж їдьте. Рядом. Одівайся. Давай їдь, на що ж стоїш? Поїхали за мною. Капець. Так, давай. Блін, я якось так давай. Знаю, що тяжко зрушити. Ні, пустися і тормози. Давай, пусти раніше. Сміліше. О, і вже... Ні, хай почнуть їхати. Наперед нахиляйся. Ну, куди на мене? Слухай, пусти, хай проїдеться хоч метр. Пусти його вперед, не бійся. Наперед нахилися. Аж нахилися наперед. Що за це? Рівняйте ноги. Ну на що ж цього поворота зараз?